Українців у Польщі братимуть на роботу за новими правилами. Польський Сейм схвалив законопроект щодо іноземців, які приїхали працювати до країни на тривалий термін. Відтепер, щоб взяти на роботу іноземця, польський роботодавець буде змушений заплатити одноразово державі 30 злотих. Також законопроект запроваджує нове право на сезонну працю. Дозвіл на неї видаватиме староста повіту на період 8 місяців у році. Таке рішення зменшить зловживання під час прийому на роботу.